Знову вас вітаю і продовжую макрофільну тему, так звану. Сьогодні в мене буде по графіку розсадка макрофіли, для якої вже, напевно, 3 роки. Вона в 60-літровій катці в мене росла, ось катка. Ну, от так виглядає макрофіла. Висота, ну, від метр до метр 20, може і півтора метра саме більше. Товщина стволиків, ну, ось мої пальці для масштабу, можна зрозуміти, скільки штук, можливо, до 20. Тобто вже стільки років її тут маринувати нема сенсу, її треба розсадити в 11-літрові катки, на щось буду щіпляти, якусь буду використовувати, щоб вона росла мені на живці, бо я її поливаю, вона швидко випиває воду, вода не доходить до низу коріння. Тобто вже воно все себе вичерпало. Ну, от так от. Тому зараз буду розсаджувати. Ну, паралельно відео фрамуга відчиняється, звук такий. Ну, в принципі, в мене на сьогодні все.